Вітаємо вас, Гамарджоба, Генацвалі! Сьогодні з вами, як завжди, гастрошоу «Гурманія». І поруч зі мною знаходиться, звичайно, не грузин, але бренд-шеф, який готує найсмачніші грузинські страви. Це Сергій Богданов. Сереженька, привіт, привіт. Тобі. Давай, і так? Привіт, і так. Гамарджоба. Ну, розказуй, якщо вже всі зрозуміли, чому я привіталась саме так, це означає, що ми сьогодні готуємо грузинські страви. І яку саме? Хачапурі. Хачапурі по-аджарськи. Ой, друзі, що на вас сьогодні чекає? І знаходимося ми сьогодні в ресторані «Кавказський двор». Розкажи трошки про ресторан. «Кавказський двор» у нас інтернаціональний ресторан. Здесь вибрані і кавказські, і армянські блюда, в тому числі і грузинські. Грузинські хачапурі по-аджарськи, які ми сьогодні будемо готувати. Но немножечко европезированный, то есть менее острый, менее соленый, чтобы был привычный нашему желудку. Ну, мы, потому украинцы, что, да, не звикли, да, есть что-то такое дуже парчене, например. Ну що, друзі, я пропоную, щоб ми розпочинали готувати, що потрібно нам для приготування цієї страви. Смотри, нам сьогодні треба буде мука, всі там вода, звичайні інгредієнти, які знаходяться вдома. Соль, сахар, растительне масло і дрожжі. Секрет хачапурі, тесто, взагалі його нет. Головне – качественный інгредієнт і чистая совість. Готовить с душой надо. У тебя чистая совесть? Звичайно. Сегодня хороший хачапурі получится. Да, бо я не їла зранку, для того я знала, що ми будемо з тобою смачно сьогодні їсти. І треба обов'язково, щоб я навчилася готувати ці хачапурі, бо це моя мрія. Я люблю їх поїсти, але знаєш, іноді хочеться чоловіку його побалувати, приготувати щось смачненьке. Тому сьогодні, друзі, наберемо ручки, беремо зошити, налаштовуємось говорити про сонячну Грузію, про високі гори, говорити тости, танцювати лізгінку. І все інше. Так, і звичайно, що ти поки починаєш готувати. Смотри, ми беремо воду, ми беремо соль, сахар, воду додаємо. Додаємо дрожжі. Тобто просто це все змішуємо. Да, і растительне масло. Воду можна брати кімнатної температури, либо немного подогрету, якщо хочеш швидше зробити, то подогреть її треба і залишити ще на хвилин 15, щоб вийшлася пара. Если ты не спешишь готовить, то нам просто вода комнатной температуры, желательно чистая, не из крана вода, фильтрованная вода, либо сбутилированная вода обязательно, потому что чем чище вода, тем пышнее будет наша текстура теста. Да. Отак, друзі, хто не знав, такий вам невеличкий лайфхак. І, звичайно, борошно, сир і все інше, все, що потрібно для приготування хачапурі і будь-які інші фрукти, овочі. Ми всі знаємо з вами, що ми завжди купуємо у нашого головного партнера супермаркет, який знаходиться біля вашого дому, це Файномаркет. Тому Файномаркет, дякуємо, що з нами. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Мы добавили
в муку наш замес из воды, соли, сахара и масла, дрожжей, и хорошо вымешиваем наше тесто. Ну и, как я повторюсь, секрета нет, только качественные ингредиенты. Если вы хотите, главное, чтобы это было не экономно, а качественно, вкусно, если вы хотите получить такую вкусную тубу. Слухай, скажи, будь ласка, от ты любишь грузинскую кухню? Конечно, обожаю ее. Это уже, ну, в моей карьере уже третий ресторан кавказской кухни. Серьезно? Который, круто. Да, я открывал. И ты у кожен ресторан вносишь якусь свою родзинку? Конечно, конечно. Все рецептуры, да, там я прорабатываю, я пробую, я смотрю так, чтобы подошло практически каждому человеку. Яка родзинка, наприклад, у ресторані «Кавказський двір»? Я ж, як обирали страви? Я смішав, європізував кавказську кухню. Тобто вона стала більш підходящою для наших звичних, там, менее острых, менее соленых. Если мы будем готовить аутентичную кухню, то она будет перченая, соленая, ну такая ядреная, вот как едят там ее там. А здесь мы делаем менее соленую, менее перченую. Да, используем кавказские специи, но используем их в меньших количествах. Пам'ятаешь, как вперше, например, скуштував хачапури по-аджарски? Да, я его приготовил дома. Я позвонил своему другу в Грузию. Он мне рассказал рецептуру, но он рассказал ее такую аутентичную. Я добавил брынзу туда, в хачапури я добавил творог туда, сулугуни, смешал три вида сыра. Вот он говорит, я люблю так готовить, приготовь. Но, честно, мне не понравилось, потому что там была соленая брынза, творог. Ну, я решил немножечко поменять и использую только хорошие качественные сулугуни на данный момент хачапури. Ну, ти знаєш, вдома я не готувала хачапурі ніколи, тому що мені здавалося, що це так довго готувати, треба заморочитись, поки зробиш це тісто. Краще піти кудись у заклад і скуштувати. З бринзою не куштувала, куштувала тільки от сиром солугуні. Мені подобається, знаєш, коли там відриваєш шматочок тіста у яєчко, там солугуні, це все дуже смачно. Але я сподіваюся, що сьогодні і разом з вами, шановні телеглядачі, ми навчимося приготувати вдома, наприклад, у вихідний сьогодні і порадувати свою родину смачним хачапурі. Смотри, нам треба натереть сир на крупну терку. Да, шеф. Хорошо, шеф. Да, шеф. Обязательно, шеф. Буде зроблено, шеф. Можна так, да? Да, да, да. Прямо місце можеш тереть. Так? Ну, прямо от можеш поставити от так. О, і три. Та воно ж не зручно. Под углом. Я всі подумають. Що я готувати взагалі не вмію. Я вмію готувати. Либо на весу, да. Ой. А ти взагалі знаєш, чому, наприклад, форма хачапурі нагадує такий собі човен? Човен. Конечно. От все ти знаєш. Я все знаю. Я все знаю. Будемо так думати. И чему? Когда приплывали моряки, грузины встречали их хачапури в виде лодочки. А добавляли желток туда, потому что он символизировал солнце. Да, да, захід сонця. Да, да, да. А вообще, историй очень много. Один мне грузин рассказывал о том, как, что когда османы напали на Грузию, то они привезли туда похожее блюдо, называется пиде у них. Это в форме лодочки, такое, грубо говоря, как не хачапури, а пицца, мясная пицца с овощами. И вот они взяли этот, переделали это блюдо, потому что увидели, что много сыров там в Грузии есть, и они начали готовить такую же лодочку, только с сыром. Мы отправили тесто на 2 часа в холодильник, тесто уже готово, я его расфасовал приблизительно по порциям, тут по грамм по 200, наверное, можно одразу, будь ласка, запитання, чому тут 2 шматочки тиста, ну, а не один? Будеш делать. Я, да, буду готувати. Да.
Хачапури. Ты же говоришь, что никогда не готовила. Мужу хочешь приготовить. Вот, пожалуйста, готовь. Можешь это забрать? Или заберешь мой и скажешь, что это ты? Ну давай, я буду дивитися, як ти робиш. Або я буду проявляти свою фантазію, креатив, як я хочу зробити, чи зірочку. Що ми, човником та човником? Треба я вже. Я покажу, як удобно делать хачапурі вдома. Угу. Ми немножко делаем муки на підпил, щоб не сильно липло к столу. І розкатуємо наше тесто. Спочатку я тобі розкатаю, покажу. Тісто повинно бути тоненьким. Да, тонким, но не совсем прозрачным. Не как на, там, например, на неаполитанскую пиццу. Оно ж вообще совсем тонкое. На какую пиццу? Неаполитанскую. Давай на вареники або чи на пельмени, чтобы вы розуміли. Да, да, вот как господині. На вареники. Угу. Может, чуть, даже толще. Даже толще. Поки Сережа там розкатує тісто для мене, я пропоную згадати минулу програму і запитання, у якому закладі буде наступна програма. Як ми бачимо, що сьогодні ми знаходимося у грузинському ресторані «Кавказський двір», тому це і правильна відповідь. І нагадую вам, що під відео на сторінці Facebook нашого головного партнера «Файномаркет» ми відкриваємо і дивимося. Виграв і правильно сказав відповідь – це Жора Клєц. Пане Жора, дякуємо, що дивитесь нашу програму і правильно відповідаєте на запитання. І обов'язково представник «Файномаркет» з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде! Раскатал я тебе тесто. Смотри, берем сыр, который ты натерла. Выкладываем посередине. Ты вообще знаешь, как сыр будет на... Почему хачапурі называется? Я знаю, что в перекладе с грузинского как хліб перекладывается хачапурі. Пурі – хліб, а хача – сыр. А, ну взагалі, я знаю, що у Грузії дуже полюбляють молочні продукти, і особливо сир. Тому його і використовують у тих самих хачапурі. Смотри, ми готуємо нестандартно. А, ти так прям не економиш, я... Все, абсолютно все, давай, добавляй, там буде якраз отлична порція. А якої хачапурі треба робити сирні бортики? Я пам'ятаю, що є якісь вот страви. Іменно здесь все там привыкли говорить там сирні бортики. Просто внутрі этой лепешки з сиром достаточное количество сира, і ну, ти зараз увидишь, як ми зробимо. Обычно там заворачують в борт сир, потом выгребают лишнее тесто, этого не нужно делать. Мы полностью делаем, его закрываем? Закрываем, а как же? Большой пирожок. Так, стоп, почекай, а я думала, что... Так, стоп, а я думала, що буде посередині у нас, ми будемо бачити сир, ми будемо тоді туди додавати... Делай за мной. Я зрозуміла, все, окей, я мовчу і просто повторюю. Если дома... Долго делать хачапури, там ждать, пока тесто расстоится 2 часа. Можно прийти к нам в Кавказский двор, и я тебе угощу его за 15 минут. Або закупитися, наприклад, у Файномаркеті і приготувати вдома. Це як альтернатива. Так. Почекай. Отак ми розпочинаємо. Правильно заліплювати тісто? Правильно я роблю? Да. Так. Угу. А чого в мене не медленно виходить? Медленно ти делаєш. Товариш, ти ж, смотри, яка красива ложечка. А, от як це. Я ніколи не могла зрозуміти, як так ідеально виходить. Тобі помочь? Ну, у мене не виходить. А ну покажи мені, ти що я не так робила. Ти робила? Колись. Чого тебе не виходить? Звичайно робила. Звичайно. З чим? З картошки? І зі сливою, і з полуницею, і зеленню, і... І за кадром оператор каже з лапшою. З лапшою, так, може бути. Так, зараз. Та я не знаю, це просто щось з тістом не так. Звісно, у мене все отлично. Ай, стажер. Ну нічого, до кінця сезону я тебе навчу робити нормальні хачапурі. І потім буде остання програма другого сезону, я буду, да, давати мастер-клас мені. Да. Наверно. Когда-нибудь.
паралельной реальности. У весни, да? Да. Просто складываем тесто друг к другу и защипливаем, как вот пирожок. Тоненько, много теста не надо забирать на себя наверх, чтобы не образовывалось толстого шва, потому что он может там не пропечься. Теперь вот просто мы прилепили, дырочек нет, чтобы не потекло вниз на противень. Переворачиваем хачапури наш и разрезаем его. Круто. И идеальная красивая лодочка у нас получается. Ой, сыр в бортике. Вот сыр в бортике. И эта лодочка можно подрастянуть. Какой размер, форму любую, можешь в виде амфори, в виде сердца. Це я зрозуміла, що це був міф, що хачапурі готується дуже довго. Як ви бачите, шановні телеглядачі, це дуже швидко. А головне, як смачно. Любую форму придала, і тепер ми його просто відправимо зараз в духовку випікатися на 12 минут. І яка температура? Тесто любит високу температуру. Тесто любит... температуру от 280 до 300. Чем больше температура, тем быстрее тесто взрастает, вспухает и получается красивая, отличная выпечка. Но мы используем у себя в заведении пиццепечь с шамотным камнем, но у многих дома есть духовки, конвекционные духовки. Можно, в принципе, приобрести шамотный камень. Он в супермаркетах продается обычный круг в виде камня. Его просто кладете в печь и прогреваете хорошо печь до 300 градусов и закидываете на этот камень хачапури. И тогда получится отличный ресторанный хачапури. Круто. Так, все это дело, чекуем. Хачапурі, наші хачапурі. А от і з пилу жару наш хачапурі. О, який аромат. Це мій. Ну, для мене хачапурі, нормально. Як для мене, бо я їх дуже люблю. Нормально. Так, і так, все можна їсти вже? Ми додаємо яйцо. А, ще не все. Так, да, ще не все. Ми додаємо яйцо і будемо... Я покажу, як у нас робиться в ресторані. Це, як ми тягнемо сир до небес. Помієш? Ні. Сейчас сделаем сырный ганаш. Знаешь, как сырный я звикла їсти хачапурі? Вот так. Нет, это неправильно. Мы сейчас, я тебе сейчас все покажу. Так, вбиваем мы. Так, сейчас отделим. Ты умеешь? Нет, давай ты. Вот посмотрим, закрепила ты результат с прошлой программы. Аккуратно пол яйца. Да, пол яйца. То есть нам нужен желток. Аккуратно. Ту программу у нас разбила желток, было некрасиво. Смотри, какая у тебя удача. Дивись, тут два. У тебя удача. Тебе повезло. А? Як ідеально вийшло. Ідеально. Ти подивись. Кладі. Прям в центр. Аж два. Круто. Супер. Добавляємо немножко сливочного масла для того, щоб сир наш имел пластику. Угу. Да, он і так жирний, в ньому є свій процент жирності, но щоб він тягнувся у нас, то нам необхідно масло. Ну, примерно грам там 15-20. Угу. Тепер бери вот так две вилки. Сейчас. И начинай замешивать. Я сейчас себе мешаю. Просто сыр с яйцом. Мешай, и я себе вот сделаю. Так просто перемешивать? Да. Одной вилочкой держишь, а второй мешаешь. А у меня один желток. Это на удачу, Сереж. Да, да, стопудово. Ты хоть подивись, вот так я роблю, правильно? Да, да, мешай. Вот так просто смешивай. Просто смешивай. Добре, що ми поклали не замало сиру, тобто його багато, вистачить. Звісно. Порція має бути велика. Примірна пропорція 1:1 має сира бути і тесто. І взагалі можна покласти, якщо хтось не любить, наприклад, сулугуні, можна будь-який сир замінити, який ти полюбляєш. Ну і там бринзу, сулугуні, бринзу, як ми говорили. У каждого там грузина своя история, своя рецептура, и мне кажется, уже там лет через 15, через 20 не будет удивлением в Грузии, там, например, хачапури с трюфелем, потому что в Грузии растут свои черные трюфеля. Ну и пока мы готовим, я хочу открыть нашу постоянную рубрику от главного партнера Файномаркет под названием «Добрый сосед». Запитание будет
дуже легке, треба просто згадати усі заклади нашого міста і вгадати, у якому наступному закладі ми будемо готувати. І для вас це буде реально дуже класна програма і сюрприз. Тому хто під відео у соцмережі Facebook Файномаркету правильно і першим відповість, тому одразу Файномаркет надасть 100 бонусних балів. Тому бажаємо вам успіхів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Смотри, потім беремо дві вілки, набираємо сир. Так. Почекай, отак. О, як в тебе так круто вийшло. Отак? Ну, у мене отак. Отак? Почти. Давай ще раз. Тут, ти знаєш, тут прям ціле мистецтво, да, навчитися правильно ще їсти хачапурі. Наші офіціанти вміють робити таке представлення. Ну, офіціанти, звичайно, вміють. Смотри, набираємо. І... як він тягнеться, вже так хочеться скуштувати. Я ж говорю, до небес. Круто. А далі ми убираємо вілки. Хачапурі кушають руками. В Грузії взагалі дурний тон заказувати на себя одно блюдо, то есть для себя. Все заказывают только на группу. Хачапури тоже этот аджарский, да, это считается очень дурным тоном заказывать чисто себе. Если кто-то заказывает, приглашают за стол друзей, то обязательно на всех. Вот сейчас я делаю всех, заказ, я обязательно на всех. Зараз ми усіх, да, відвідувачів кафе, можна до нас, да, ми будемо прощати. Сразу к нам за стол. Вообще по традиции аджарские хачапури берут вот этот хлебный край, макают в сыр и кушают. Держи, пробуй. Я так же самое повторю. Кайф, да? Друзі, обов'язково приготуйте вдома, буде смачно, або можете купити продукти у Файномаркет, або прийти у Кавказький двір і це все скуштувати. Ми вам бажаємо приємного смаку. З вами було сьогодні гастрошоу «Гурманія», поряд зі мною бренд-шеф закладів, мережі закладів у місті Кропивницький Сергій Богданов. І Катя Лунгов, мої стажери, лучшая ведуча. На все добре. Всім пока.